дня працює в прямому ефірі. Мене звати Ольга Снісарчук. І далі обговорюю із своїм гостем в студії всі ті заяви, які лунають останні дні довкола мінського процесу. Вже є реакція Генеральної прокуратури. Юрій Луценко в своєму відеозверненні як генеральний прокурор повідомив, що за фактом цих заяв відкрив 3 кримінальні провадження. Давайте послухаємо уривок. Сьогодні я особисто зареєстрував в реєстрі досудових розслідувань резонансну справу. За фактом готування до фінансування тероризму, тобто дій, вчинених з метою фінансового або матеріального забезпечення терористичної групи, вчинені за попередньою змовою групою осіб. Це для тих, хто вважає, що можна відновити торгівельні відносини із терористичними організаціями. Ще одна справа. За фактом готування до перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань в особливий період проведення антитерористичної операції. І ще одна справа. За фактом державної зради, тобто діяння умисно вчинено громадянином України на шкоду суверенітету, територіальної цілісності, недоторканності, обороноздатності, державній, економічній та інформаційній безпеці України, надання іноземній державі, іноземній організації або їх представникам допомоги в проведенні підривної діяльності проти України. Це фактові справи. Але хочу прямо сказати усім реваншистам і усім капітулянтам, всі, хто попробує гратися з українським законом, отримає гідну відповідь. В цьому відеозверненні, якщо йому не звучать жодні прізвища, водночас нагадаю, відповідні заяви за фактом зустрічі в середу у Мінську робив повернутий в цей процес колишній президент України Леонід Кучма. Колишніх насправді не буває. В нашій студії Роман Безсмертний, який представляв Україну в тристоронній контактній групі. І, пане Романе, дуже вас попрошу прокоментувати. Почнемо із свіжого, та вже цю реакцію Генеральної прокуратури. Наскільки це адекватне в цій ситуації рішення? Ну, окрім розмов поки що на цю тему, фактів дій, діяльності ніяких немає. Більше того, ми 2 дні говорили з переказаного представником ОБСЄ Мартіном Сайдіком з того, що нібито сказав представник України в тристоронній групі. А вчора Леонід Кучма виступив, але так само, коли проаналізуєш цей виступ, то там відповіді немає ні на першу резонансну заяву, ні на другу резонансну заяву. Бо тут обговорюється якби 2 речі. Перша – це те, що пов'язано якби із ідеєю зняття блокади, і друге – це неможливості відкривати обстрілу відповідь. Яка позиція української сторони весь цей час була на мінських переговорах? Я нагадаю, що на даний час діє рішення Ради національної безпеки і оборони і указ президента про введення блокади, який передбачає відповідні дії. Так от, треба розуміти, щоб хто не говорив, цей режим діє до того часу, поки діє указ. І для того, щоб... Тобто ви наголошуєте на тому, що він є тимчасовим, так, обмежувачем? Так. І для того, щоб змінити ситуацію, треба відмінити указ президента про введення такого режиму блокади. Це перше. Друге. Тому все, що стосується розмов, це лише розмови і не більше. Друга річ, яка пов'язана із неможливістю давати відповідь під час обстрілів. Так от, всі угоди, які укладалися в Мінську, вони мають обумовку про те, що українська сторона на випадок таких дій здійснює артилерійський обстріл у відповідь і має право навіть війська і зброю перемістити в зону попередньої дислокації. Тобто це норми з тих юридично сильних документів, які підписувалися в Мінському процесі. Хочу повернутися до першого питання, яке стосується проблеми так званої блокади і так далі. Від самого початку позиція української сторони на переговорах була така, що на цю тему можна буде почати говорити, якщо а) всі підприємства будуть повернуті законним власникам, чи то приватним власникам, чи то державним. Так, Кучма згадував це в своєму всі роз'ясненні. Всі будуть зареєстровані як суб'єкти господарювання в Україні, всі будуть платити податки в Україні. Тільки після того, коли буде проведена відповідна ревізія,
Можна буде говорити про те, в якому стані знаходяться ці підприємства, наскільки вони були розграбовані чи відновлені, відпрацьовано механізм відшкодування, і після того можна говорити про те, що який режим блокади, яка система поставок і так далі. Тому що згадайте, з чого все починалося. Починалося все з того, що люди піднялися, коли під видом поставок вугілля почали займатися контрабандою. От що оцей факт змусило, скажімо, піднятися зараз? Справа в тому, що особливо в 17-му, 18-му, вже в 19-му році не просто зросли поставки вугілля з Росії до України, а всі зрозуміли, і це вже доказано, що це вугілля, яке поставляється з окупованої території. Тільки воно виходить на територію Російської Федерації і потім заходить в Україну. Але це ще не вся біда. Це ж саме вугілля зараз поставляється в Туреччину, Польщу, Угорщину, Словаччину і так далі. Фактично, оця територія окупована перетворилася в сіру економічну зону, а точніше в зону контрабанди і наркотиків, і підакцизних товарів, і зброї. Ви ведете до того, що ця економічна блокада, яка діє зараз, це фікція? Абсолютно правильно. Тобто на сьогоднішній день стало зрозуміло, що все, що ми маємо під виглядом блокади, перетворилося в фікцію. А наскільки причетні до цього відповідні посадові особи, державні органи і так далі, це вже справа слідства, хай вони розбираються. Але коли стало зрозуміло, що ні одна із сторін у цьому процесі не контролює все, що відбувається з торговими потоками, ще у 2015 році було зафіксовано, що більше 90% економічних операцій в зоні відбувається поза контролем будь-якого із учасників війни. Тобто це сіра економічна зона, а точніше це та зона, де нечесним способом просто заробляються гроші, а точніше крадуться з бюджетів. Я просто хочу вас поінформувати про те, що Росія щороку вкладає туди 7 мільярдів доларів, Україна – 3 через виплату пенсії, заробітної плати і так далі. Оці 10 мільярдів фактично розкрадаються. Романе Петровичу, я просто намагаюся зрозуміти та от логіку, що краще в цій ситуації, оці лещата стиснути більше, щоб це була не фікція, а справді економічна блокада, чи ви ведете до того, що, мовляв, якщо це фікція, то краще відмовитися від цієї ідеї? Мені з цього приймати рішення, бо насправді це справа для серйозної роботи, бо я до чого я все це веду? Окрім того, що там знаходиться під зброєю 36 тисяч колаборантів і там майже 5 тисяч російських громадян, російських кадрових військових, там знаходиться майже 3 мільйони цивільного населення, подавляюча більшість з яких це громадяни України, бо так звана паспортизація, вона захлинулася в силу того, що за цей російський паспорт, який, до речі, діє в Росії тільки на території Ростовської області, український громадянин має заплатити від 1,5 до 2 тисяч доларів. Як ви розумієте, людей таких там нема, що мають такі величезні гроші. Ситуація там погіршується. Оці всі речі треба сідати і розбирати, і розуміти. Бо за цей час, виходить, якби ми про цих громадян не піклуємося, зато ми Росії платимо гроші за вугілля, яке вона бере на території України. Та й ще інша проблема. До нас починають пред'являти претензії в Європі. Чому з окупованої зони вугілля попадає в Європу? Тому це не праздні речі, на які треба відповісти. Але я ще раз скажу, для того, щоб вирішити цю проблему, треба відмінити указ. Він діє, і ніхто не має права в правовому відношенні порушити цей режим. Зрозумієте, який скандал щиниться в українському політикуму? Тому що ми пам'ятаємо той момент, який спричинив до запровадження такого указу в 2017 році. Ця тема була дуже активною. Та, в це окреме просторі. Питання природи того спротиву. Тому що в тому спротиві частина на людей противилася тому, що контрабанда, і контрабандою починають займатися відповідні державні посадові особи. Це тоді набуло дуже серйозного розголосу. Але є ще і конкурентна боротьба. Тому що на частині тоді енергогенеруючих компаній вугілля замінили мазутом. Я не хочу зараз називати прізвище, але це явно поєдинок між
тими, хто зветься олігархи, тому що одні опановують вугілля, інші – нафту, мазут і так далі. Тому не треба спрощувати всю ту історію, яка відбулася. Дивіться, генеральний прокурор не спрощує. Він відповів, та, що це фінансування тероризму, це державна зрада і третя стаття там порушена. Водночас немає жодного прізвища. Що, чим є ця заява генерального прокурора в такому випадку? Скоріше, вона носить такий профілактично-запобіжний характер. Бо я ще раз кажу, треба розуміти, що цей режим діяв і діє. Поки діє указ, його ніхто поки що не відміняв. Друге, тема, яка пов'язана із відповідями артобстрілів, там взагалі все зрозуміло, тому що від відповідного командира підрозділу вони мають відповідно оперативні права давати команду щодо відповіді, коли ведеться обстріл, і це дають їм навіть протоколи, які підписувалися в Мінському процесі. Більше того, тут ми весь час забуваємося про один момент, який підкріплює позицію української сторони – це Женевські конвенції. Женевська конвенція про захист цивільного населення на території, де йдуть бойові дії, вона забороняє будь-якому учаснику конфлікту чи будь-який сторонній учасник, який вклинюється в конфлікт, збройний конфлікт, міжнародний конфлікт чи внутрішній, вести відповідні обстріли з території населених пунктів, а ще гірше, там дитячих садків, шкіл і так далі. Це категорично заборонено. І тому українській стороні, починаючи від того, що можна фіксувати, закінчуючи тим, що вона має право вражати такі атаки. Тому що вони заборонені міжнародним законодавством, яке стосується питань, які регулюються права громадян на території, де йдуть бойові дії. Тому тут у нас, української сторони, є дві позитивні позиції, де вона може застосовувати зброю у відповідь. Чому це було сказано і чому воно призначалося? Це цікаве питання. Справа в тому, що і перше, і друге обговорювалося, коли було піднято питання режиму тиші, так звану. Бо за цей час, що минув, 19 разів режим тиші оголошувався, і там лише 4, ну 5, можна сказати, де він протримався якийсь там період. А то буквально через декілька хвилин він руйнувався. Чому? Справа в тому, що всі ці випадки, окрім рішення, що не стрілять, не приймався жоден документ, в якому передбачалось механізм запровадження режиму тиші, систему контролю за режимом тиші і систему відповідальності, тобто санкції за те, що хтось порушує режим тиші. Тому і домовилися, що 19 числа сторони внесуть на розгляд протоколи і документи, якими буде виписано, як вводиться режим тиші, як він контролюється і як сторони відповідають, якщо порушують режим тиші. Але ви бачили, що вже зараз є збурення у відповідь на ці слова? По-перше, активісти, активна та частина громадянського населення України збираються вже в понеділок ввечері під адміністрацією президента сказати, як вони анонсують ні капітуляції. По-друге, оцей дискурс капітуляції, та він зараз дуже активно в інформаційному полі, політики активно підхопили. Зрештою, попередній український президент також говорить і про капітуляцію, можливо, і про державну зраду, фактично, та? Що спричинило таку хвилю? Хвилю. Перше, якщо ми послухаємо сьогодні від слів, які сказані були президентом в Брюсселі, його прес-секретаря Мартіна Сайдіка, коментування цих речей, то там помилки з дефініціями, і з змістом їх, і так далі. Зрозуміло, що ті, хто цим займався, і має інформацію, розуміє невідповідність. Ну, по-перше, на якій ви підставі говорите про те, що не можуть стріляти, коли документи передбачають можливість стрільби у відповідь? Це перше. Більше того, там чітко розписано в відповідних документах, який рівень командира приймаєте чи інше рішення. Тобто це не є дискутивним питанням. Більше того, про що ви говорите, коли діє указ як нормативний документ Верховного головнокомандуючого, його зобов'язані виконувати війська, митники, прикордонники по питаннях, пов'язаних з блокадою. Тому, якщо у вас є якісь пропозиції, якщо вони прозвучали, будь ласка, готуйте документ, проект, тоді давайте будемо його розглядати. Поки що, з моєї точки зору, це в стакан налили води і колотять цю воду. Тепер ще більше.
Подивіться, яка була реакція Кремля. Перша. Якщо ви думаєте, що можна почати з нуля, ви глибоко помиляєтесь, міністр Лавров. Друга. Ідіть і домовляйтесь в Луганськ і Донецьк. Це ще гірше, тому що в Мінську трьохстороння контактна група, я наголошую, трьохстороння, там ведуться переговори між Україною і Росією. Там не ведуться переговори між Україною, представниками Луганська і Донецька. Ще раз кажу, Україною і Росією, посередник ОБСЄ. З яких таких бід ми маємо йти домовлятися в Луганську? І третя була заява також Піскова, який сказав, що план Путін не має бажання і планів зустрічатися із паном Зеленським. Абсолютно правильно. Тобто, насправді, без нас там уже сформулювали відповідь, як вони віднесуться до українських пропозицій, які Україна внесе. Їх не сприймуть? Ну, з моєї точки зору, їх не сприймуть і розглядати не будуть. Але зато це вже зараз виглядає як така інформаційна спецоперація в українському суспільстві. Тому що навіть якщо взяти останню добу, то починаючи від того, що почали говорити про те, що українська артилерія припинила відповідати. Так, до речі, дуже багато таких повідомлень в соціальних мережах. Можливо, у вас є інформація, наступне, це відповідає скажімо, дійсності чи ні? Остання заява президента про те, що Росія втратила контроль. Я просто хочу вас проінформувати про те, що кожен обстріл, який ведеться з того боку, по військах України, дислокації військ України, це адреси і координати цілей, які подаються з Російської Федерації. Розвідка це фіксує. І обстріл цей ведеться фахівцями, які представляють Збройні Сили Російської Федерації. Ви згадали цю заяву адміністрації президента. Заява вже спричинила шквал критики, шквал реакцій. Давайте її послухаємо. Кричуще порушення мінських угод, застосування артилерії свідчить щонайменше про часткову втрату управління та контролю над найманцями. Ми сподіваємося, що російська сторона відновить контроль над цими підрозділами. Обстріли українських військових – це очевидна спроба вкотре зірвати процес перемовин щодо припинення вогню. Хоч би хто віддав наказ, Збройні Сили України відповідатимуть жорстко та відповідно до ситуації. Оці слова про те, що Росія має відновити контроль над бойовиками, дуже багато хто сприйняв фактично, як в тому числі і попередній президент Петро Порошенко, фактично як запрошення Росії на українські, нехай навіть і окуповані, але українські території. Ну, з моєї точки зору, перше, всі на сьогоднішній день чітко розуміють, що обстріл, який ведеться не тільки по координатах, які дається з Росії, а й росіянами. Тому що використовується в порушення мінських угод важка артилерія, а цією артилерією здійснюються стрільби російських військових. Це всі знають. І українська розвідка володіє інформацією, прізвищами цих інструкторів і людей, які управляють цими процесами і так далі. Це перше. Друге. Починаючи від командирів взводу, роти, батальйону, бригад і так далі, управління військами так зване подвійне. Колаборантами управляють російські фахівці, російські найманці військові. Тому, як воно було, більше того, формально перший і другий армійські корпуси, це Луганськ і Донецьк, підпорядковані південному командуванню Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації. Якщо ви зайдете на сайти російських збройних сил, там все це виписано і передбачено. Вони входять в так звану групу «Південь», в тому числі ці два армійські корпуси. В тому числі і механізовані колони, які в сумі складають більше 600 одиниць бронетехніки, так само, яка була завезена з Російської Федерації. От в ці дні, коли в Україні піднявся цей гвалт, скажімо, в район станиці Луганської, про яку так багато йшла мова, російська сторона переклинула декілька бронетанкових підрозділів. Більше того, в цю зону було перекинуто дуже багато стрілецької зброї і боєприпасів. Тобто на сьогоднішній день достатньо інформації, яка доказує про те, що фактично управління процесом здійснюється російськими командуванням, Генеральним штабом і безпосередньо російськими військовими, в тому числі в двох армійських корпусах. А чому ж тоді в адміністрації президента лунають такі заяви? Вони не володіють цією інформацією, якою ви володієте? Я думаю, що вони прекрасно усвідомлюють і знають про те, тому що прямішого зв'язку ніж між президентом і Генерального штабом і коротшого, ніж у них, немає ні в кого. Очевидно, що мова йде просто з рівнем фаховості. Угу. Ось я лише на це зводжу. Це не диверсія, це проблеми із комунікацією, чи як розуміти? Ні, я думаю, що мова йде просто про фаховість, про здатність людей
грамотною мовою описати процес. Бо те, що я чую останні дні, скажімо, в Борисполі, в Брюсселі під час візиту президента, скажімо, в Мінську, заяви прес-секретаря, заяви адміністрації, це таке враження, нібито тренування. Тільки не треба тренуватися на людях, бо все це збурює громадян, збурює військових, дестабілізує ситуацію на фронті. Це дуже погані речі. Мені здається, що просто мова йде про брак кадрового забезпечення всіх цих процесів. Тому що, починаючи від орфографічних помилок, закінчуючи такими грубими речами, які можуть трактуватися і дозволяють трактуватися. Вони, власне, і трактуються. Абсолютно, абсолютно правильно, так як на це реагує генеральний прокурор, тому що є, можна в цьому побачити ознаки там державної зради, фінансування тероризму, ецетера, ецетера. Тому я би радив, скажімо, тим, хто займається кадровою політикою, над цим дуже серйозно задуматися і працювати. Бо це те, що може дуже складно потім вдарити по суспільству, по стабільності в суспільстві. Як вас прийняли як людина, яка працювала в тристоронній контактній групі у Мінську? Я дуже добре пам'ятаю ваші розповіді, вже особливо постфактум, коли ви вийшли, і наскільки екзотичними бували там моменти спілкування, але, можливо, про екзотику пізніше, але вихід із тристоронньої контактної групи Євгена Марчука, повернення в тристоронню контактну групу Леоніда Кучми. Також була заява про те, що Віктор Медведчук вже не буде переговорником. Втім, він повідомив, що він продовжить свої переговори із Росією. Оці всі перетасовки, як ви прокоментуєте? Я дуже погано сприйняв те, що цей процес покинули і Марчук, і Геращенко, тому що і Ірина Володимирівна, і Євген Кирилович дуже глибоко володіли проблематикою. І мені відомо, що для них все, що відбувається, воно трохи їх не те, що дратує, а зрозуміло, вони як професіонали дуже за того стривожені. В тому числі я позитивно дивлюся на те, що Кучма повернувся. Справа в тому, що з українського боку в цьому процесі не може бути нестатусних фігур. Це треба розуміти. Бо насправді це те, що витримувало ще якось конфігурацію. Справа в тому, що в тій системі, яких ми були, яких працювала Мінська переговорна група, коли вона працювала просто уповноважені нотами Міністерства закордонних справ, без повноважень, які визначені указом, без прав по прийняттю рішень, це річ дуже небезпечна. Тобто, зверніть увагу на ту заяву, яку зробив Євген Кирилович під час виходу, про те, що я припиняю волонтерську дипломатію. Це я розумію, що означають ці слова. А що це означає? У вас теж була волонтерська дипломатія? Це означає, що інтелектуального забезпечення немає, організаційного забезпечення немає, аналітичного забезпечення немає. І те, що народжували ці люди, ідеї, там якісь документи, вони й досягали результату. Це дуже погано, тому що сьогодні, коли кадровий оцей з'явився голод, ми й отримали наверху то заява не та, то помилка текстова, то змістовна помилка і так далі. Тому на сьогоднішній день в цьому випадку треба створити систему. Я би пропонував зараз в секретаріаті Ради безпеки чи в апараті Ради безпеки, в Міністерстві закордонних справ, в Міністерстві оборони створити спеціальні групи, які б працювали з підгрупами Мінського процесу. Тому що туди треба розробляти документи, проекти, туди треба аналітика. Ну от дивіться, зараз не празне питання. 19-го треба привести документи. От ми зараз наговорили вже на те, що генеральний прокурор вніс відповідні документи. А хто тепер підготує фахові документи, які можна туди повести? Бо вже наговорили на скандал, вже відкрито кримінальні справи. Хто візьметься зараз? Вони і так відсутні. Може, ви візьметеся? Вас запрошували, до речі, до вас зверталися за якимись порадами? Вам пропонували повернутися, оскільки зараз ідуть ротації? Ні, я таких розмов не мав. Це не мені вирішувати ці питання. Але з моєї точки зору, для того, щоб цей процес ішов, він був контрольований, то треба створити систему реалізації зовнішньої політики. Нинішня ситуація відрізняється від попередньої чим? Рівень підготовки і знань президента Порошенка дозволяв йому індивідуально це робити. Рівень підготовки президента Зеленського не дозволяє зараз це робити. Про що це говорить? Або ми створюємо систему, яка діє при тому, хто б не був президент, вона має працювати. І тоді немає значення, кого ми обираємо.
Або ми будемо розраховувати на те, який рівень підготовки тої чи іншої людини. Ну, так держави не будують. І так держави не працюють. Менше хвилинки. Я вас попрошу ще зупинитися докладніше, але не перетягуючи, бо там футбол, і ми залишимося поза полем. Так? Наскільки ви оцінили, ви не надаєте зараз якогось позитивного та вердикту щодо тих напрацювань, які вже продемонстровані. Тим не менше, дуже великі сподівання на те, що оце нове віяння, новий виток в мінський процес привнесено. Що ви чекати? Що добре? Добре те, що це озвучено і воно вийшло на розсуд суспільства. Це the best. Це чудово, що нічого не ховається. І суспільство може про це говорити. Друге, очевидно, що треба цей процес підсилювати організаційно. Взагалі, я дивлюсь дуже позитивно на те, як іде динаміка. Тому що суспільство реагує, воно не спить. А це означає, що на його поведінку буде реакція. Тому я позитивно загалом дивлюсь на ці речі. В тому числі і на те, що це добре чи погано, так чи інакше. Нам треба зараз думати про армію. Якщо паралельно ми будемо підсилювати армію, забезпечувати її, все буде добре. Дякую дуже. Це дякую хороші вам. Слова для завершення розмови. Це Роман Безсмертний. Він представляв раніше Україну в тристоронній контактній групі, яка напрацьовувала мирне врегулювання ситуації на Донбасі. На цьому тема дня каже до побачення. В понеділок традиційно після випуску новин о 18:00 долучайтеся до нас.